Корабель у центрі міста. Ділянка напроти апеляційного суду перетворилася на пустирище, і вже котрий рік поспіль вона простоює за парканом. Але зараз там пожвавлення, яке не всім до вподоби. Невдовзі дніпропетровці зможуть побачити черговий торговельно-розважальний центр. Його будують із контейнерів для морських перевезень. Тож естетику центру багато хто критикує. Юлія Трофімова вислухала ще й точку зору автора проєкту. Більше 7 років тому на цій ділянці почали зносити старі аварійні будинки. Тоді ж очільники міста представили проєкт капітальної розбудови місцини під назвою «Брама». У центрі Дніпропетровська мала з'явитися грандіозна 54-поверхова будівля у формі арки. Проте футуристичний хмарочос так і лишився у проєкті. Ділянку навпроти апеляційного суду обнесли парканом та залишили на декілька років. Нещодавно там знову розпочали будівництво. На цей раз планують звести торговельно-розважальний комплекс. Він зроблений на 2 рівнях. По-разному воспринимают это люди. Кто-то это видит склад контейнеров, кто-то видит это как даже контейнеровоз, да, там кто-то называет первый уровень. За счет того, що там небольшая висота, трюмом корабля. Функціонуватимуть контейнери, запевняє пан Нестеров, цілий рік, адже взимку їх будуть опалювати. Втім, такий своєрідний корабель пришвартувався тут не назавжди. Проєкт розрахований на 5-6 років, після чого, можливо, на ділянці встановлять щось більш довговічне. Ми відносимося до цього об'єкту не як к сооруженню здання. Ми називаємо для себе так арт-об'єкт. Він може бути. Во всьому світі такі речі с успехом пользуются людям, это интересно. Я абсолютно уверен, что не испортит ничего. Ну, станут люди, разберут через 5 лет. Перехожі трохи дивуються незвичному майбутньому центру, проте в цілому його зовнішній вигляд схвалюють. Все довольно перспективно. Це буде обичний базар просто, і все. Обичний базар. Мені дуже подобається. Наоборот, розбавляють красками. Я не знаю, похоже на какой-то звірінец. Мені подобаються контейнери эти. Выглядит так интересно. Знаете, что можно сказать про Днепропетровск? Всегда тут что-то появляется такое. Не узнают у людей, оно надо, не надо. Когда они придумают и сами. В принципе, положительно отношусь. Только если привели в порядок, как вот Мост-Сити, тогда он бы смотрелся более прилично. Більшість людей вважає, варто оцінити об'єкт по завершенню будівництва. А воно вже незабаром. 1 червня центр має відкритися. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.